Всім добрий день. Картоплекопач нового шифенга SF350L. От такий я собі зварив картоплекопач на один радок. Дуже простий, просто робиться. Зараз скажу розміри. Такий трикутничок я зварив. От, 60 сантиметрів. І внизу у нас 50 сантиметрів. Висота його, 53 сантиметри. Такий трикутничок. Отут я ще доварив такий прутик, теж ще 70 сантиметрів, це для весу, щоб більший вес був, бо трохи зразу не лізло в землю. Потім, тут у нас отакий квадрак, як ви бачите, квадрак. І на квадрак кріпляться кронштейн. Квадрак закріплений одним кронштейном, який регулюється, ось до двігайки відпускається. От. Один кронштейн і другий кронштейн теж регулюється. От, двігайки. І третій кронштейн у нас от тут теж регульований. І тут у нас вже закріплена лапа. Лапа в нас теж, я сам зварив, з культиваторної лапи, дивіться, от. Обичну культиваторну лапу взяв, бачите, і доварив до неї вже три прутіка з одної сторони і три прутіка з другої сторони. І тут усилив, від цього трикутничка до цього квадрака усилив з одної і з другої сторони, щоб нам не одривало нічого. Як регулюється? Регулюється у нас ширина цим кронштейном. Можна вправо рухати, можна вліво рухати. Далі регулюється у нас глибина. Це отут у нас рухається сама лапа. Ось до болту відкручуємо. І піднімаємо лапу. Вверх-вниз. От. Вверх-вниз. Скільки нам потрібно. Це ми регулюємо. І ще нам можна регулювати центральним винтом. Регулюємо ми теж глибину. Винта викручуємо. Вимілюємо. Винта закручуємо. Іде глибше. І регулюємо теж тягами. Якщо нам мало того кронштейна, ми регулюємо нижніми тягами. Лівою і правою. Все, а так... Дуже добре воно стає на даний тракторець і дуже добре знімається. Викопав картошку, зняв бистренько, чіпив щось друге. От тут не треба нічого, пальця вийняв вверху і внизу. От, штупориця теж на двох пальцях. Скажу я вам, нормально ним цим копачем копати картоплю. Відрегулював собі, на радок став. От зараз він стоїть, так я ним копав останній раз. Дуже добре копає, вплаваючи кинув. Того року була дуже важка земля, твердо. Ламало копачі транспортерні тракторів. А цей нормально ліз, брили такі вивертає, він лізе. Трактор його не чує, тут одна лапа це. Ну, але і добре розкидає картоплю. Завдяки цим вусам цим. Добре розкидає картоплю. Відрегулював собі, яку хотів, глибину. Виставив і нікуди не скидає його з радка. Рівненько по радку копач іде. І дуже добре копає. Нічим не хуже, як транспортерний копач. Трошки, якби, землі більше. Трошки треба поритися. Такої, якби, ніж після транспортерного. Але, ну, він справляється зі своєю задачею. Вполне його вистачає, щоб викопати картошку. Через радок, правда, копаєш. Я в себе копав, то по кругу пішов, через радок по кругу, посередині лишається два радки. Потім опять пішов по кругу, і з середнього радка одного, після чого останнього, і все. Дуже добре все вириває. Отакий копач. У мене все. Дивіться, собі такі робіть. Похожі. У мене все. Дякую всім за увагу. Гарного дня. До побачення.